Степан Іванович Шпак онлайн. Всі чули, всі побачать. Всім доброго здоров'ячка. Програма в гостях у Шпака для українських жителів прямої стеліка. Доброго дня, знаходимося зараз із Бастою. Програма в гостях у Шпака спеціально для даної програми. Дружина попросила зробити фото. Доброго дня. Как еще сказать? В гостях у Шпака. Для программы в гостях у Шпака, надеюсь, без пошмака.